Сьогодні в день. Ми повертаємося в ефір ЮА1 і продовжуємо роботу в ефірі Першого каналу Українського радіо. Це програма «Радіодень». Спільний наш продукт, спільний проект Національної суспільної телерадіомовної компанії України. І обіцяна зустріч у цій студії, вона цілком реальна, тому що наш гість уже з нами. Ми будемо говорити про дуже важливі речі, пов'язані із появою генія, наявністю генія у нашому суспільстві. І з розумінням усіма нами, в яку епоху ми живемо і хто поруч з нами є, і на кого треба рівнятися, якщо ми маємо здатність на когось рівнятися і черпати як енергію у цього генія його досвід і його талант для того, аби продовжувати утвердження нашої нації і її культурного спадку. Можливо, надто пафосно, але все це стосується одного імені – Валентин Сільвестров. У цьому році Україна і весь світ, той, хто шанує його талант, його спадщину музичну, відзначають ювілей митця. Йому виповнилося от зараз, наприкінці вересня, 30 числа, 80 років. Ювілейні концерти відбуваються уже тривалий час в Україні, але от завтра відбудеться ще один особливий концерт, про який нам розкаже наш гість, з нами Костянтин Сігов. Костянтин Сігов – давній приятель нашої програми, він філософ, громадський діяч, директор Центру європейських гуманітарних досліджень Києво-Могилянської академії і керівник видавництва «Дух і літера». Доброго дня. Що цікаво, чому про генія музичного ми говоримо не з музикантом, на перший погляд? Тому що цей геній і його спадок творчий належить всьому суспільству. Якщо є музиканти, чия музика цікавить тільки музикантів, тобто мистецтво для мистецтва, то Валентин Сільвестров – це постать планетарного масштабу. І ось зараз, коли був його ювілейний концерт в Великому залі імені Василя Сліпака Національної музичної академії імені Чайковського, там зібралися люди найрізноманітніші – фізики і лірики. Всі, хто розуміє, що таке талант і що таке іскра, яка дає життя наступним поколінням. Про це також будемо говорити з нашим гостем. Костянтин Сігов причетний до видання кількох книг, пов'язаних із творчістю біографії Валентина Сільвестрова. І ось зараз він також приніс нам свій новий доробок. Це компакт-диски, у яких уже зафіксована музика Валентина Сільвестрова, виконана самим композитором. Пане Костянтине, ось є у нас камера. Ви можете в камеру показувати все, що принесли. І я сподіваюся, що наші режисери все покажуть, тому що про це повинні люди знати. Як так сталося, що ви таку велику левову частку продукції видавництва і свого життя присвячуєте Валентину Васильовичу Сільвестру? А що вас з ним поєднує? Ну, по-перше, це насправді лев. Отже, леву треба віддавати належне. І мене дивує, наскільки ця універсальна людина, ви маєте абсолютно рацію, що так само, як Сковорода не належить тільки філософам або тільки могилянцям, Шевченко не належить тільки поетам або шанувальникам поезії, так само і Сільвестров сьогодні належить і всьому нашому суспільстві, і Європі, і світові. До речі, днями він їде в Німеччину, там буде серія його концертів, потім в Парижі, в Японії присвячують фестиваль його творчості. Отже, насправді українці ще мають тільки усвідомити, наскільки насправді світову славу отримав наш сучасник і наш співгромадянин. Дуже дивно і навіть парадоксально, що на відміну, ну, наприклад, від всесвітніх деяких відомих киян, там Володимир Горовиць або Микола Бердяєв, Шестов і так далі, Сільвестров не тільки народився в Києві в 1937 році, а він і залишився в Києві. І серед людей світового масштабу людина, яка вірно продовжує тут 80 років працювати і долати оцей Карфаген провінціалізму, про який казав Шевельов, ну, це виняток. Це приклад, і це мене особисто дуже надихає, і я знаю, надихає багатьох наших і викладачів, і студентів Могилянки та інших університетів України. Більше того, Валентин Сільвестров у своєму такому віці, ну, скажімо, поважному, він проявив таку здатність еволюціонувати як громадянин, як людина. Ну, я маю на увазі, знову ж таки, події Євромайдану, які змінили його свідомість, які частково вплинули навіть на зміну його творчості, його стилю музики. І ми знаємо, що досі ця тема Майдану його не відпускає. Ось щойно виходить диск, хор «Київ» випускає дивовижний диск присвяту Майдану. Звичайно, в світовій музиці ми набагато знаємо прикладів, там маленький шедевр Шопена на присвяту польській революції, а тут величезна кантата присвячена, власне, подіям на Майдані, де ми чуємо і гімн України, і «Отче наш», і все, що ми чули і лунали, але це назавжди втілено в геніальну музику. Отже, якщо хтось хоче розповісти, а чим, власне, були ці дивні події в Києві 13-14 року, то людина будь-якою мовою, навіть яка не володіє взагалі, не читає кирилицю і не розуміє слов'янських мов, вона може почути величезний... хвилю цю, величезне натхнення, яким це було для всього суспільства і конкретно для генія, який був на Майдані, який слухав Майдан і який втілив це в творчості. Ви принесли диск. Цей диск є свідченням того, як людина розвивалася в своїй творчості, як пройшовши авангард 60-х, де він був одним із головних основоположників цієї течії музичної разом із Годзятським, з Губою, з Грабовським. Він прийшов через різні техніки композиторські, спробувавши все. І прийшов до найпростішого і наймелодійнішого, до мініатюри музичної, яка легко сприймається і в той же час має закладений глибокий філософський сенс. Бо сказати в мініатюрі так багато, як говорить це Валентин Сильвестров, тим більше виконуючи сам цю свою мініатюру, це може бути тільки він. І ось ви зібрали всі ці його мініатюри, які він називав багателями, ви зібрали це у великий компакт-диск чи у кілька компакт-дисків. Французькою багатель – це дрібниця, тобто це невимушено, так легко, з гумором він називає речі, які можна назвати семенами, насінням справжньої музики. І йдеться про дуже цікаві речі. З одного боку, це може бути маленький вальс або серенада, або щось, такий діамант, маленький перлина. А з іншого боку, ми почули в концертино в консерваторії, як може виростати величезна форма, як це може бути осердям великої симфонічної структури. Тут, насправді, він сказав, що він вперше зібрав і дуже ретельно на ці три диски зібрав ці мініатюри. І, наприклад, один диск, 70 хвилин, він збирає як мозаїку ці речі, і це нова форма симфонії. Але вона збирається просто з геніальних маленьких фрагментів. До речі, так само, тут він сам виконує, ви знаєте добре, що він віртуозний піаніст, піаніст з також світовим ім'ям, тобто він сам грає це і так далі, але з маленької багателі, з маленької серенади, як це не дивно, може далі хор Київ або величезні хори можуть співати «Алілуя», «Отче наш» і так далі. Тобто це означає, що він пропонує оце насіння, з якого далі може виростати велике дерево музики. Мені ще більше сподобалося ваше формулювання, тобто ваше сприйняття цих багателей, зокрема, якщо слухати їх вранці. Я зацитую буквально для наших глядачів. Найзрозумілішою з-поміж усіх людських мов ця музика промовляє найпростіше – «Доброго дня». Непохитно і без найменшого сумніву багателі Валентина Сільвестрова підводять мене до сміливої думки. Обіцяно, що цей день буде добрим. Рекомендовано слухати вранці, я так думаю. Так, для мене це найкраща кава або найсмачніший чай. Це, власне, пробуджує увагу, пробуджує те, без чого ми взагалі насправді по-людськи жити не можемо. Що цікаво, він пише вранці, він прокидається і він зустрічає сонце. Тобто треба знати, що оце «добрий день», він цитує слова Тичіни, от сказати «добрий день» від всіх киян, від тих, хто спить і тих, хто не має спокою, він надає камертон і налаштовує людей на ту мелодію, яка долає І бруд, і галос насильства, війни, те, що заважає нам сьогодні всім жити. При цьому він не відсторонюється від цього. Я думаю, що це одна з найпотужніших точок опору сьогодні в українському суспільстві і свободи. Це одна з найвільніших особистостей, які я взагалі в житті зустрічав. Трошечки залишимо в спокої компакт-диски з «Багателями» і повернемося до вашої багаторічної співпраці з Валентином Сільвестровим. Чому саме ви, філософ, взялися архівувати його творчість? Нагадаю нашим глядачам і слухачам, що «Дух і літера» видав кілька книг, пов'язаних із світоглядом, творчістю Валентина Сільвестрова. І зараз вже з'явилися компакт-диски. І, зокрема, книги пан Костянтин Сігов приніс у нашу студію. Так. Ви знаєте, по-перше, Сільвестров – геніальний читач. Він так читає поезію, і відповідно, це відкриває йому нові голос. Читець. Так. Але коли він пише нову музику на вірші, це його прочитання, це його інтерпретація. Це може бути і Кіц, і Целан, і Франко, і Шевченка, і інші. Отже, це означає, що він так працює з словом, як мають працювати кращі, умовно кажучи, наші словесники. Далі він філософ. І я сказав би, насправді, калібру Сковороди. Він захоплюється, він зробив чудову присвяту Сковороді, коли став почесним доктором Києво-Могилянської академії. І я думаю, що от його мислення, його аналіз, тут лекції його, власне, про всю його творчість. І також диск. І також диск є, мені дуже імпонує, що тут поєднано форму музичну, тобто можна вставити оцю просту штуковину і почути музику. Навіть в машині. Так, навіть в машині. І так само і книга. Знаєте, якщо книгу добре прочитати, то, відповідно, вона співає як той самий диск. Але для того, щоб прочитати цей диск, звичайно, треба просто мати смак до гарних страв. Я ще додам, що до створення цієї книги причетний композитор Сергій Пілютюков. Так, він запросив Сільвестрова читати ці лекції, Алла Вайсбанд їх упорядковувала. Тобто є товариство людей, які захоплюються музикою. І я сказав би, що це коло друзів і учнів великою мірою Сільвестрова. Це великою мірою той обрій. Широкому сенсі культури. І музичної, і інтелектуальної, і словесної, і поетичної, і так далі. І я думаю, що це великою мірою майбутнє сучасної української культури. Але майбутнє не десь там далеко, а тут і тепер. Не випадково у нашій розмові прозвучало слово «читець», «поезія» і навіть прізвище Тичіна. Ви перші написали в соціальних мережах про те, що завтра відбудеться унікальний концерт із творів Валентина Сільвестрова, бо це, власне, той жанр, до якого він зараз прийшов. Солоспів, пісня. Музичний еквівалент, віднайдений ним до тих поетичних рядків, які йому подобаються, які лягають йому на душу. І, здається, концерт матиме назву «Для тебе, мій присвітлий раю», так? Так, так, «Все уповання моє». Тобто це цитата з Шевченка, і Сільвестров багато років працює з чудовим сопрано Інна Галатенко, піаніст Олег Безбородько блискуче виконує. І, власне, вони вдвох завтра о 7-й в музеї Шевченка будуть співати і грати цю музику. Сільвестров буде присутнім. Отже, це насправді буде бенкет. Так ми назвали іншу книгу Сільвестрова «Симпозіон», що у Платона грецькою «Симпозіон» – це бенкет. І, власне, кожного разу Сільвестров нас запрошує на свято. Це людина-свято. Ми маємо шанс святкувати це з ним разом. Абсолютно погоджуюсь. Минулого року я мала щастя бути запрошеною в складі пулу журналістського до Острозької академії, де Валентина Сільвестрова було посвячено почесні професори. І разом з телевізійною групою ми зняли невеличке інтерв'ю. Маестро примусили його піднятися, в статечному віці піднятися на найвищий поверх вежі замку князів Острозьких у кабінет князя Острозького. І він виконав ці наші побажання. Так, ми туди зайшли, і там він нам розповідав все, що ми просили, хоча розповідав те, що він хотів. Ми просили про музику, а він говорив про Майдан. Ця тема його дуже довго не відпускала, але ця тема, мені здається, дала йому також розуміння, новий імпульс для творчості, знову ж таки, до цієї простої форми. Його наблизила більше з елітарного мистецтва до мистецтва загальнонародного, в хорошому розумінні цього слова. Так. Чим і є, власне, солоспів, пісня. Ви знаєте, це людина, яка дуже рано почула і Бітлз, і інші яскраві мелодійні речі, і він абсолютно не цурається, у нього абсолютно нема снобізму. Тобто, коли він написав тихі пісні, коли він кіч-музику і так далі, він грається цим. У нього є відчуття і розуміння того, що будь-хто раптом може вловити цей птах геніальної мелодії, геніальної музики, він відкритий для кожного. Тому у нього нема навіть поділу на елітарні автори або народні. Що набагато цікавіше, що він насправді, я думаю, надає нам шанс просто по-новому подивитись на зв'язок української і світової культури. Оце взаємодія багатостолітня, починаючи від псалмів Давіда, Шевченка і нової музики 21-го століття, це, власне, я сказав би, ну, просто нова панорама, нове поле, на якому можуть працювати далі різні митці, ви знаєте, з кіно він співпрацює, театр, будь-які галузі освіти. Особливо його музику полюбляла Кіра Муратова. В кількох її фільмах звучить музика Валентина Сільвестра. Мені здається, тут знову ж таки два генія знайшли одне одного як пазли. На цей концерт зараз Сільвестрова прилетіли люди, які спеціально купували квітки і на літак летіли з Парижа, з Бельгії, з інших країн. Тобто треба просто зрозуміти, що у нас на Русанівці, в Києві, живе людина, яка насправді є магнітом для того кращого, що сьогодні в Європі існує. Проблема полягає в тому, щоб кияни і українці навчилися шанувати. Наприклад, записувати якісно ці концерти. До речі, хто звукорежисер з вами працював, записуючи гру Валентина Сільвестрова на ці диски? Ви знаєте, дуже гарно попрацював Ярослав Година. Це молодий, талановитий знавець цього. І тому дуже цікаво, що тут збережено водночас тембр домашнього запису, і для Сільвестрова дуже важливо, щоб це була оця атмосфера, з якої народжується музика. Там можна почути і птахів, і щось, що в домі. І водночас це дуже якісне, ми можемо почути мерехтіння це життя, водночас приватного і відкритого для світу. Тому оригінальний цей запис Сільвестров дуже ретельно вивіряв, і ми можемо почути те, що він любить. Він каже, що без любові почути взагалі насправді не можна ані один одного, ані будь-яку маленьку серенадку. Цікавий факт для наших телеглядачів і для наших радіослухачів також. Валентин Сільвестров народився в київській родині, його не вчили спеціально з дитинства музики, але в цій родині була велика колекція платівок, де фактично була вся класична музика. І це був перший імпульс до вивчення цієї музики, а потім і до прагнення вчитися музики. Хоча свою освіту вищу Валентин Сільвестров розпочав в Київському інженерно-будівельному інституті. Навіть закінчив там 3 курси. Єдине, що мене завжди прикро вражає, що, можливо, якби він закінчив освіту цю будівельну, ми б мали зараз розкішні концертні зали у Києві. Тому що цьому генію, напевно, підвладно було мислити і так категоріями якимись об'ємними, правда, концертними залами, акустичними якимись вимірами. Напевно, щось таке би було. Тобто ми в будь-якому випадку мали би генія. Наша інфраструктура культурна має просто дорости до цього. Коли відкривали зал Василя Сліпака, то його брат сказав, ну слухайте, треба підняти, щоб цей зал міг конкурувати з філармонією Парижа або Берліна. Тобто людина пропонує, дарує цей диск, а далі наші скрипки Страдиварі, наші роялі, наші оркестри, наші зали, вони мають просто підтягнутися до цього камертона. Але камертон, ось він тут. Ложку дьогтю для того, аби підняти зал імені Сліпака на рівень європейський, для початку треба побілити стіни і зробити ремонт в цьому залі. От всі, хто мене чує і бачить, зверніть на це увагу. Це зал імені Героя України Василя Сліпака, соліста Паризької опери, який віддав життя своє за Україну в зоні АТО. Може, треба його гідно представити тим, хто туди приходить. І про Майдан, дивіться, виконував геніальний хор, Київ, ці речі. Де були мер Києва і інші люди, які були, власне, на Майдані, і президент України і так далі. А естонське посольство, вони кожен гість цього посольства отримує диск Арво Пярту, тому що маленька держава Естонія шанує того генія, якого знає світ. І через цю візитну картку вона нагадує, що ця країна є універсальною. От коли наші культурні, політичні установи зрозуміють, що вони мали б це шанувати, дарувати, бути причетними до цього в розумний спосіб, а не, я сказав би, ганебний. Для початку слухати в машині. Для початку слухати в машині, для того, аби розуміти, що ця багатель бажає вам доброго дня. І так воно і буде, бо обіцяно, як ви написали. Мені дуже ця цитата сподобалася, я вдруге вас цитую у цій програмі. Очевидно ж, до речі, ювіляр в чудовій фізичній формі. На своєму концерті 30 вересня він стрибнув, як олень, на сцену, і викликало шалені оплески у публіки і захоплення такою дитячою безпосередністю, яку він зберіг до 80-річного віку. І, власне, долаючи той простий факт, що там нема зручних сходів. Оце наша ситуація. Геній має стрибати через вік, через десятиліття. Оркестрову яму туди підніматися. Ви, напевно, не зупинитеся зараз на тому, щоб цим закінчити дослідження творчості маестро Сільвестрова. Напевно, у вас вже є нові плани, як ви будете далі архівувати її, як ви далі будете промоцію робити цій творчості і цьому генію загалом. Так, я вважаю, що взагалі нові записи, нової музики, геніальних речей, які ми почули ось зараз на ювілейному концерті, мають бути почутими. І тому я просто зробив би заклик зараз, що ці записи треба знайти спосіб розповсюджувати в світі, щоб світ нарешті почув не тільки від німецьких його промоутерів, які в кращих компаніях світу в Німеччині видають ці диски, а щоб також і книги ці, наприклад, були перекладені англійською, французькою, німецькою, іншими мовами. Поки що вони є українською і російською. І російською, так. І я вважаю, що просування от цього продукту, такої синтези, сказав би, української культури, водночасно глибоко укорінена в тому, що у нас йде від сковороди, і воднораз, яка синтезує краще, що є сьогодні в світовій культурі. Я думаю, що це має стати просто, ну, символом того, як треба світові розповідати про Україну, про... Ви знаєте, що симфонічний оркестр, рояль – це відразу Європа. Коли ми просто бачимо одну хвилину, коли селяни хочуть пояснити, що Грузія – це Європа, він показує на одну хвилину, як грає симфонічний оркестр. Так само ми маємо зрозуміти, що всіма способами ми можемо свідчити про цей вимір і не втрачати час на розповіді про те, що Україна давно не є провінцією. Ще один штрих до портрета Валентина Васильовича Сільвестрова. Вчора я спілкувалася зі своєю однокурсницею, яка багато років живе в Москві. І вона приїхала спеціально на концерти Сільвестрова до Києва. І вона сказала, його запрошували до Москви. У Москві є дуже багато нормальних людей, які розуміють ситуацію і які хотіли бачити Сільвестрова на ювілейних концертах в Москву. Але він на відріз відмовився, розуміючи, що в цій ситуації він туди їхати не може. Це ще раз підтверджує громадянську позицію Валентина Сільвестрова. Ну, а я вам дуже дякую за те, що ви прийшли до нашої студії і за вашу подвижницьку роботу. Нагадую, це був Костянтин Сігов. Він є керівником видавництва «Дух і літера». І ми з ним говорили про феномен Валентина Сільвестрова. Феномен генія, який живе поруч з нами. Завтра можна відвідати чудовий концерт маестро в музеї Шевченка. І всі ці книги і диски можна замовити прямо на сайті «Дух і літера». Книга поштою в будь-яке місто і село України, вони потрапляють дешевше, ніж через книгарні. Ще раз вам дякую за участь у програмі. І всім, хто нас слухав в ефірі Першого каналу Українського радіо, і всім, хто дивився нас на ЮА1, також дякую. Ми ще повернемося з цікавими темами і гарними гостями.